Еще раз за всех приездом. Коли на цих рубежах, де ми сьогодні вели запеклі бої. Але місто вижило, і сьогодні воно розквітає, становиться все краще, комфортніше і желання для нас усіх. Я бажаю всім в цей день і подальші дні, безумовно, хорошого настрою, відсвяткувати це свято. Хочу привітати вас з Днем міста. Хочу побажати вам міцного здоров'я, наснаги, успіхів, виконання ваших бажань, всього самого найкращого. Активні танцюємо! Ми з Аріною лучшие подружки, і нам дуже подобається праздник. Нам подобається те, що тут зібралось дуже багато дітей, можна розрисовувати лицо. Отлично, все очень хорошо придумано, все очень весело, отлично, все классно.